Доброго вечора, 17 година. На каналі Суспільного мовника «ЄО Поділля». Випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Не визнає себе винним за жодною статтею обвинувачення. Про це під час сьогоднішнього судового засідання щодо розстрілу активістів під стінами Хмельницького СБУ в грудні 2014 року заявив колишній керівник Служби безпеки в області Віктор Крайтор. Заступник військового прокурора Хмельницького гарнізону Микола Луців звинувачує Віктора Крайтора за трьома статтями Кримінального кодексу – перевищення влади або службових повноважень, вбивство через необережність, необережне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Обвинувачення свідчимо відношення передбачено статтею 128 Кримінального кодексу України, тобто вчинені необережно тяжкого тілесного ушкодження за тих обставин, які зазначені в обвинуваченні. Таке обвинувачення. Вам зрозуміло? Зрозуміло. Чи ви знаєте для себе обвинувачення такого обвинувачення? Ні, не знаю, повернувся. Суд може тягнутися кілька років, каже поранений під обласним СБУ Володимир Гаман. Та цей суд має тривати і рік, і два, і три, і шість, і сім. Ви дивіться, як вони ведуть справу. Наступне судове засідання відбудеться 21 грудня. Про це розповів суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. За його словами, на засіданні будуть досліджуватися надані стороною обвинувачення документи і експертизи. Нагадаю, 19 лютого 2014 року під стінами Хмельницького СБУ по мітингувальникам відкрили вогонь з автоматичної зброї. Тоді загинула 72-річна Людмила Шеремет та 21-річний Дмитро Пагор. 10 людей були травмовані. Асоціація міст України звернулася до прем'єр-міністра України Олексія Гончарука з проханням скасувати постанову уряду від 26 червня цього року, якою пропонується встановити граничні тарифи на постачання населення теплової енергії та гарячої води, повідомляє консультант з комунікації Хмельницького відділу Асоціації міст України Ольга Поліщук. За її словами, ці тарифи занижені, що призведе до додаткових витрат з місцевих бюджетів за час опалювального сезону у сумі 7 мільярдів гривень. Консультант додає, для більшості міст такі видатки не посильні, і впровадження нових тарифів призведе до повного припинення надання послуг постачання теплової енергії та гарячої води населенню. У Хмельницькій області з запланованих 62 об'єднаних тергромад може залишитися менше 50. Про це розповіла радник з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. За її словами, Кабмін розглядає внесення змін у перспективні плани об'єднаних тергромад в Україні. Може бути, що Кабмін своїм розпорядженням вносить зміни до свого ж розпорядження, яке вони приймали раніше, і буде трошки по-іншому виглядати перспективний план. У нас 51 об'єднана територіальна громада. Не усі вони відповідають перспективному плану, і це також нормально. Це я сьогодні навіть врахувала ці 4 громади, які в нас йдуть на вибори 22 грудня. Це у нас 2 Сахновецькі сільські, одна Сахновецька Старокостянтинівського району, одна із Ізяславського району, Заслученська сільська Красилівського району і Плесенська сільська Шепетівського району. З незараження водопровідних мереж та їх планової промивки в Хмельницькому завтра не буде, повідомляє прес-секретар Хмельницької міської ради Наталія Воронка. З її слів, міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» перенесло заходи на вівторок, 5 листопада. Цього дня з 8 до 17 години вода буде непридатна для пиття та приготування їжі. Абонентам «Хмельницькводоканалу» радять після 16 години почергово відкривати крани в оселях. Нагадаю, планова промивка та знезараження водопровідних мереж і споруд міста проводиться для дотримання санітарно-епідеміологічної безпеки та покращення якості питної води. 55 665 гривень зібрали сьогодні студенти Хмельницького політехнічного коледжу на благодійному ярмарку. Для цього молоді люди приготували смаколики та продавали їх усім бажаючим. Виручені кошти планують передати на підтримку Хмельницького обласного благодійного відділення «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛСНІД» та Вовковенецької школи-інтернату для дітей-сиріт. На майданчику біля політехнічного коледжу охочі куштують солодощі. Купили їх на ярмарку, для якого смаколики готували студенти разом із власними сім'ями, розповідає студентка Хмельницького політехнічного коледжу Анна Атаманюк.
Всі смаколики готувалися батьками та дітьми студентів відділення комп'ютерної інженерії. Ціни в нас коливаються не більше 20 гривень, оскільки це благодійна ярмарка. І купують так студенти, викладачі, так і будь-які люди, які можуть підійти, які проходять повз нашу ярмарку. Те, що це йде на благодійність, це також багато важить, що не дарма це все готувалося. Я вважаю, що це все дуже добре, що таке робиться. Аби привернути увагу гостей до своїх столиків на ярмарку, кожне відділення готувало театральне костюмоване дійство, у якому задіяні як студенти, так і викладачі. Завідувач відділення комп'ютерної інженерії Антон Сівко на ярмарку виступив у ролі Зевса. Ми рахуємо гроші. Минулого три роки підряд ми збирали найбільшу кількість. Які пішли там на допомогу дітям. Директор коледжу Вадим Овчарук каже, це п'ятий ярмарок, який проводиться у коледжі. П'ятий рік поспіль ми відвідуємо Вовковинецьку школу-інтернат і допомагаємо тим дітям-сиротам, які навчаються і проживають в цій школі, різним і обладнанням, і речами різними, і різними смаколиками в тому числі. Крім того, це будинок-сиротинець, крім того, це наші воїни, які сьогодні є поранені, крім того, наш студент поранений в зоні АТО. Тобто допомагаємо всім тим, хто цього потребує. Крім того, це ВІЛ-інфіковані діти, які знаходяться в сиротинці. Я взагалі-то задоволена, що діти мають таку щиру душу, що самі виготовляють ці печива, самі їх купують, а потім кошти використовують для благодійних цілей. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Допрем'єрний показ фільму режисера Дмитра Глухенького «Той, хто дні стер» відбувся в Кам'янці-Подільському. Фільм про історію села Демшин через історію кінематографіста-аматора, ветерана Другої світової війни Григорія Павленка. Він фільмував основні віхи історії села, створив музей пам'яті полеглих односельчан. На допрем'єрний показ запросили родину Григорія Павленка та жителів Демшина. Зі слів Дмитра Глухенького, він планує перекласти стрічку англійською та показувати в інших країнах світу. Робота над фільмом почалася в 2009 році. Тоді, розповідає режисер, він приїхав в село Демшин і потрапив до кінолабораторії у музей і дізнався. Частину фільму, який знімав Григорій Павленко в 50-60-х роках минулого століття, забрали до районного центру та до столиці. Деякі вдалося повернути. Спортивний зал для занять джиу-джитсу відкрили сьогодні в Хмельницькому на вулиці Старокостянтинівське шосе 16. Про це повідомила заступниця начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, це зал площею 135 квадратних метрів, в якому спортсмени займатимуться джиу-джитсу. Призерам цьогорічного чемпіонату світу та їхнім тренерам на відкритті залу вручили грамоти за успішний виступ. Подробиці ви дізнаєтеся від Андрія Гуменного о 19-й годині. А наш випуск на цьому завершено. Тож інформаційний підсумок дня ми підбиватимемо о 19-й. Не пропустіть.